Закарпатські капелани отримали відзнаки президента, нагородив гарант 4 священиків Православної Української Церкви за гуманітарну участь в антитерористичній операції. Священнослужителі допомагали бійцям 128-ї Закарпатської окремої гірсько-штурмової бригади, 15-го окремого гірсько-штурмового батальйону та прикордонним загонам ЧОПа та Мукачева. Сьогодні мені доручено виконати почесну місію, вручити президентські відзнаки капеланам, священникам Української Православної Церкви. Нагороджується єпископ Варсонофій. Капелани розповідають про свій досвід на Сході. Кажуть, бійці потребують не тільки матеріальної допомоги. Важливу роль відіграє і духовна та моральна підтримка. Наша єпархія, як і наша церква, Православна Церква України, не стоїть і не буде стояти осторонь питання національних інтересів, тобто захисту нашої держави. А так як ми, священнослужителі, не можемо до рук брати зброї, то відповідно ми допомагаємо матеріальними речами і відповідно духовною опікою наших воїнів. Кажуть, моляться за бійців та мир в Україні, а свою капеланську місію обіцяють продовжувати надалі.